Артилерійська дуель замість позиційних боїв. Так військові характеризують нинішнє бойове протистояння із супротивником на фронті. Порівняно з 2014 роком ситуація на фронті змінилася, а через це і характер поранень захисників. Військових з кульовими пораненнями практично немає, кажуть медики. У лікарнях Дніпропетровщини переважають бійці з осколковими та мінно-вибуховими травмами. Їх стабілізують, а потім відправляють у глибокий тил на реабілітацію. Вот пакетик, фамилия больного и что, какой осколок достали. Видно, да? Есть поменьше, есть покрупнее. Есть разные, есть просто камни с почвы, есть осколки от мин, есть просто какие-то посторонние предметы. Аналогічні осколки дістають медики Дніпропетровщини із тіл поранених військовослужбовців. Рештки боєприпасів збирають як речові докази. Такі ж осколки посікли кінцівки 25-річного Ростислава. Військовий звільняв Київщину, а поранення дістав на Донеччині, коли разом з побратимами рятував пораненого. Перший прильот 152-ї міни, ми накрили його собою. Всі цілі, всі живі, продовжували надавати медичну допомогу. Другий приход 152-ї міни приніс поранення ще трьом військовослужбовцям. Там друг за другом, а не так, як в них кинули, зібрали, кого попало з брод. На сусідньому ліжку Олег. Тяжке поранення захисник отримав на межі Харківської та Донецької областей. Чоловік згадує, окупанти масово набили по них зградів, тож у сусідніх палатах лікарюють його побратимів. Військовий зазначає, нині характер війни інший, аніж 8 років тому. Рашисти не наважуються на ближні бої, а масово б'ють по українських позиціях з далекобійної зброї. Війна тоді була позиційна, вийшли, отримали, помінялися. Є відміни, зараз вони в атаку не йдуть, зараз йдуть тільки, вижигаються артою, а потім тільки заходять. Такі стукновення рідкі. Цих поранених захисників рятують в одній з лікарень Дніпра. Медики кажуть, травматологічне відділення перевантажене, але жодного бійця з кульовим пораненням. Майже всі з осколковими та мінно-вибуховими травмами. Військових доправляють із польових шпиталів. Лікарі надають першу допомогу, за потреби оперують і стабілізують бійців. Задача в основному перед нами ставиться, це оказати, народним словом, привести в порядок пацієнта і відправити на евакуацію. То есть компенсировать их невитальные функции, перелить кровь, там уход минимальный за ранами, чтобы там с ними ничего не случилось. Если пациент в состоянии, всех отправляют на эвакуацию. Мінімальний показник ампутації – це те, чим пишаються в цьому медзакладі. Завдяки обладнанню та сучасним підходам до лікування медикам зазвичай вдається зберегти кінцівки бійцям. І їхній настрій просто захоплює. Ще перебуваючи на лікарняному з тяжкими травмами, військові вже линуть думками на передову, аби разом з побратимами боронити рідну землю. Мотивація виздоровити та повернутися назад. Готові тільки. Треба підтримку артилерії. Альона Вітрова, Данила Мага, Open News, телеканал «Відкритий».